Інформація про стан здоров'я учнів 62-ї школи Дніпра – одна із топових тем стрічки новин в регіоні. Але із більшим нетерпінням усі чекають результатів санперевірки та аналізів. Одразу скажу, їх немає. Я нагадаю, що 13 вересня кілька десятків школярів майже одночасно поскаржилися на подібні симптоми, які вказували або на харчове отруєння, або на вірусну інфекцію. Станом на 17 вересня маємо таку картину. У лікарні залишаються 22 учні навчального закладу. Восьмох уже виписали додому у задовільному стані. Харчоблок школи призупинив роботу розпорядженням відділу санепіднагляду управління Держспоживслужби. Школа також не працює до з'ясування причин спалаху. Поки що планують відновити навчальний процес 24 вересня. Програму надолужать за рахунок ущільнення або додаткових індивідуальних занять. Певні порушення санітарного режиму в середній школі номер 62 знайшли і зафіксували, але результати аналізів ще чекають. Тож вірус або отруєння досі невідомо. Гаряча вода, умивальники і в санітарних вузлах харчоблоки, і в умивальниках самої школи якби була відсутня. Ще мали місце про те, що порушувалась і поточність технологічного процесу на харчоблоці на день перевірки. Ну, в принципі, такі основні, які могли б порушення, які могли б слугувати саме розповсюдженню захворюваності. Медицинскими работниками Днепровских центров первичной медико-санитарной помощи ежедневно проводится осмотр всех детей данной школы. То есть это все дети, которые обучаются в этой школе, все контактные, все осматриваются. Кроме этого, осматриваются все сотрудники этого учреждения, в том числе и работники пищеблока. Мы не знаем, какое будет решение санэпидслужбы в данном вопросе, нужно ли будут какие-то дополнительные посевы или что-то другое. Если дополнительных посевов не нужно будет, то все дети эти придут в школу без справ.